Психологічну допомогу медичним працівникам Запоріжжя почали надавати фахівці міжнародної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів». З цією метою у міських лікарнях організували безоплатні індивідуальні консультації. Запорізька лікарка-хірург Інна Чельцова звернулася до лікарів без кордонів зі старою психологічною проблемою, що загострилась із початком повномасштабної війни. Я відчуваю дику апатію. Ну, просто не хочу, не можу нічого робити. У мене не піднімаються руки, нема настрою, я не бачу майбутнього. Я роблю тільки ті вправи, ту роботу, яку повинна робити. Під час спілкування з психологом отримала корисні поради, каже жінка. Потрібно на тиждень кудись, хоча б на тиждень кудись з цієї ситуації поїхати. Ви знаєте, яке це місце? Так, я знаю. Ми не можемо завершити війну, коли б нам хотілося б, да, перемога, але ми можемо трошки відійти від неї на тиждень, на два, намагатися хоча б це зробити. Психологи міжнародної місії «Лікарі без кордонів» проводять індивідуальні консультації у двох міських центрах надання первинної медико-санітарної допомоги. Фахівці – здебільшого місцеві. Тетяна Балінченко раніше працювала в одному з дитячих закладів міста. З квітня цього року – у хабі для переселенців. Нині допомагає колегам і всім, хто цього потребує. Вони звертаються до нас з різними симптомами. Це хронічний стрес, тривога, порушення сну, порушення апетиту, страх гучних звуків. Вони не знають, що з цим робити. І моя місія в тому полягає, щоб донести до них, що це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Одночасно у хабах для переселенців працює мобільна бригада у складі 4 фахівців. З весни цього року надає первинну медичну допомогу людям, які не мають доступу до своїх сімейних лікарів. Терапевт Альона Кондур – переселенка з Маріуполя. До організації «Лікарі без кордонів» долучилась на початку літа. Каже, добре знається на проблемах тих, хто залишив рідні домівки через війну. Здебільшого це захворювання серцево-судинної системи, дуже часто гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Такі ще хвороби, як цукровий діабет, бронхіальна астма, у нас є інгаляторні препарати, які ми також надаємо. Звернулася з легкою застудою до лікарів за допомогою, за призначенням. І ще попрохала заспокійливо, так як зараз нелегкі часи, просто себе підтримати. Загалом мобільна клініка обслуговує 15 центрів для переселенців Запорізької області. Я з торговлі. А зараз ви хто? А зараз я хелс-промоутер. Так як люди приїжджають потеряні, не знають, що робити, ми спокійно об'ясняємо, смотрю, хто нуждається в психологах, хто нуждається в врачах. Найближчим часом міжнародна місія планує розширити мережу медзакладів Запоріжжя, де разом із профільними послугами надаватиме людям безоплатні ліки й теплі ковдри. Продовжать працювати лікарі без кордонів і в центрах для переселенців. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.